вулиця краще майстерні, а стіни привабливіше за полотно. За перегляд цього настінного живопису не треба платити. Мистецтво – просто неба. Стріт-арт або ж вулична творчість – один з тих, хто тяжіє до муралів, художник Валерій Лагутенко. Більш відомий під творчим псевдонімом «Здесь Рой». Його роботи можна побачити навіть за кордоном, але їхня основна частина – у рідному авторові Дніпрі. Года з 2005-го активно почав рисувати. Якби це було хобі, яке переросло там в повседневну життя. Ну, я рисував на всьому підряд, на тетрадях, в школі, там, на партах, дома на стінах. І так переросло в графіті. Мурали рахувати Валерій давно перестав, каже, їх багато. Але одна з улюблених робіт – на одному з корпусів університету Альфреда Нобеля. Дівчина ніби зібрана з декількох шматочків – символ інтернаціонального студентства Дніпра, яке прагне до якісної освіти. Сотні літрів фарби, майже 15 метрів висоти та математична точність. Саме трудоємкою було – це створення, розробка ескіза, який длився около полугода. А реалізацію виповнили швидко, там, в течение 5 днів. Мені подобається чувство висоти. Поэтому, в принципі, спокійно себе відчуваю во время процесу рисування на люльке. А ось ці стіни старої забудови на вулиці Гладкова, 38, більше не уособлюють сумне мовчання. Тепер це яскраві полотна, у які вдихнули життя місцеві художники. Одна з тих, хто насичував повсякденність яскравістю – ця тендітна дівчина. Ділиться, впоралася за 4 дні. Ми буквально за кілька днів я нарисувала ескіз. Было несколько вариантов с более детским рисунком, там, животные на воздушных шарах. Но все-таки сошлись на городе, потому что здесь не только дети живут. Вот. И начали рисовать, рисовали втроем. Тепер посеред двору яскравість та краса, малюнок у ніжних тонах, будиночки і повітряні кулі на тлі лазурного неба. Місцеві у захваті. 2 роки назад на нього навіть було страшно смотреть, тому що це будочка, яка повністю обшарпана з рекламою нехорошего характера. Очень довольна результатом, потому что ну, художники, в принципе, даже превзошли все наши ожидания. Люди останавливаются, фотографируются, редко кто проходит мимо, не обратив внимания. Такі люди останні кілька років перетворюють стіни будівель Дніпра на художні полотна, а спальні райони – на галереї просто неба. Теми настінного живопису різноманітні – від патріотичних до філософських, від історичних до релігійних. Жанри також різняться – портрети, пейзажі, абстракції. Кольорові рішення – від квітчастих до монохромних. На сьогодні у Дніпрі більш ніж 500 муралів. Дар'я Пшенична, Євген Котенцов, Open News, телеканал «Відкритий».